Військова загроза з боку Росії зберігається уздовж усієї ділянки українсько-російського кордону. З огляду на це, Україна змушена підвищувати витрати на оборону. Про це Петро Порошенко заявив на засіданні Ради регіонального розвитку, яка у ці хвилини триває у столиці. Головною є російська військова загроза. І вона походить не лише з окупованих районів Донбасу. Вона нависає по всій лінії кордону з Росією. І правильна відповідь на цей виклик є лише одна. Якщо на початок 2014 року витрати на оборону становили 1% валового внутрішнього продукту, то у 2016 році нашими спільними зусиллями ми довели ці витрати до 3,2%. І не виключно, що цю частку прийдеться збільшувати ще. Але якщо ж врахувати загальні витрати на оборону і безпеку на цей сектор, вони вже зараз перевищують 5% валового внутрішнього продукту.